Доброго вечора, шановні телеглядачі телеканалу «Сфера». Я вас радий знову вітати на світлих променях ваших телевізорів. Сьогодні ми будемо говорити про реформування правоохоронної системи, оскільки керівник Рівненської міліції на цьому тижні був звільнений, інший призначений. А оскільки реформа ще не завершилась і в нас, по суті, міліціонерів ще в місті немає, ми повинні більш детально вивчити оцю сферу, котра буде основою нашої безпеки. Прошу переглянути сюжет. У Рівному представили головного полісмена області. Сергій Князів раніше очолював поліцію Закарпаття. Нині ж виконуватиме свої обов'язки у бурштиновому краї. Нагадаємо, попереднього керівника Сергія Максимова було звільнено за наказом з міністерства. Ми бачили, які проблеми у нас зараз існують по бурштину. Є таке серйозне протистояння, тому і на цей період ми вирішили питання для того, щоб призначили нового керівника, безумовно, який має дуже серйозний досвід, якраз працювати в цьому напрямку. Я подивимося на цей період, ми будемо розбиратися зараз, Сергій Володимирович буде в відпустці, а потім буде прийняти рішення. Ми розберемося в тій ситуації, яка склалася. Новий начальник розповідає, на Рівненщині працюватимуть відкрито та безкомпромісно. Тут планує викривати корупційні злочини і, ясна річ, вивчити ситуацію з бурштиновою проблемою. Вже найближчим часом новий керівник побуває у поліських краях в рамках робочого візиту. Проведу першу нараду і прийму рішення про місце прибуття, або сьогодні, або завтра. Почнемо з себе, з дисципліни в підрозділі, з наявної оперативної інформації, шляхами вирішення та усунення тих проблем, які можна рішити до прибуття сил спеціальних засобів, які надасть нам Міністерство внутрішніх справ. Нині в бурштинових краях працює оперативна група, розповів заступник міністра, яка вивчає ситуацію для того, щоб згодом у владних кабінетах прийняли відповідне рішення по боротьбі із незаконним видобутком коштовної смоли. Для того і працює зараз оперативна група, для того, щоб ми розібралися з тією ситуацією, яка склалася, для того, щоб ми могли прийняти рішення. Якщо є необхідність задіяти Національну гвардію, вона буде задіяти. Я можу сказати одне, що порядок на Рівненській області буде, я вам це обіцяю. І Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція вистачає сил та засобів для того, щоб тут нормально жили люди і у нас тут був порядок. Також під час прес-конференції журналістам представили нового керівника патрульної поліції Сергія Марчука з Волині. Свою роботу рівненські полісмени розпочнуть вже з 19 квітня. Головні правоохоронці нашого міста, області, і в будь-якій області України, начальники МВС, вони завжди були на відповідальних і, саме головне, дуже престижних посадах. Справа в тому, що наша правоохоронна система, керівники нашої правоохоронної системи за всі 20 років незалежності дуже серйозно могли збагатитись, тому що правоохоронці завжди контролювали і різноманітні крадіжки, організацію азартних ігор, тобто платилися реально за дах, незаконний обіг спирту, тютюну, економічні злочини, скупка краденого, ломбарди, незаконні валютні операції, незаконна економічна діяльність. По суті, головний правоохоронець за рівнем прибутків, незаконних прибутків, він завжди був вище і за голову обласної адміністрації, там і за мера міста, і навіть за керівника Служби безпеки України в конкретній області. Це, мабуть, найбільш така була прибуткова посада в нашій корупційній оцій такій драбині. І призначення в Рівненській області відбувалося завжди непрозоро. Ви пригадуєте, коли після Революції Гідності намагалися різні політичні групи, різні групи так званих громадських активістів поставити свого керівника, навіть не свого, тим платили громадським активістам, всяким авантюристам, політичним партіям, за того, щоб вони впливали на процес призначення керівника Рівненської обласної міліції. І Рівненська область, на відміну від всіх інших областей, дуже багата на поклади бурштину. Тому, крім того, що я все вище перерахував, алкоголь, тютюн,
скупка краденого, незаконний обіг наркотиків, незаконний обіг спирту та тютюну – це все, ну, по суті, додавалося незаконним обігом, незаконним видобутком бурштину. Тому в Рівненській області за посаду керівника МВС завжди точилися такі досить серйозні баталії. Ви пригадуєте, колись струною ходили деякі громадські активісти зі щурами до обласного управління МВС. Ну, наша область завжди була відома не тільки на території України, а в першу чергу на території Росії, тому що в нашій області дуже було багато провокаторів, які подавали дуже чудову картинку для російських пропагандистських каналів. Ну, чудово, я маю на увазі в лапках. І ось відбувалася в нас реформа міліції. Загалом міліцію треба було дійсно реформувати, визначити абсолютно нові критерії, нові підходи, тому що в тому такому стані, що вона була, ну, вона далі не могла ні захищати людей, ні щось продукувати нове і забезпечити будь-яку життєдіяльність міст, селищ і взагалі будь-яких спільнот. Тому наші державні мужі вирішили реформувати. Декілька було сценаріїв цієї реформи, ну, пішли за таким легким грузинським способом, тому що в Грузії насправді відбулося реформування набагато жорсткіше, набагато швидше. Вони просто всіх автоматично звільнили і абсолютно призначили нових, молодих, непідготовлених людей, яких вже, по суті, навчали в процесі вже роботи. І грузинський сценарій для реформування, він теж для нас досить був підходящий, з певними коригуваннями через те, що Грузія набагато менша країна і менше населення. І реформування взагалі-то варто було б почати зі звичайного скорочення штатів. В першу чергу повинні піти були беззаперечно вищі керівники і керівники навіть середньої ланки. Проте варто було б, ну, скажімо, отей багаж багатьох років, бо це ж міліція не всі ж корупціонери, а були люди, які реально боролися з криміналітетом, зі злочинцями. Кримінальну структуру при УМВС, власне, було, треба було залишити ті всі напрацювання попередніх років, ті, що мали правоохоронці прямо, скажімо так, стосунки до боротьби з криміналітетом, реальним криміналітетом, ну, їх варто було залишити і для них якісь інші критерії. По-перше, ну, є також виникають запитання, хто ж таки все-таки проводив от ту оцінку, і ці, хто входив в цей склад цих комісій. Ну, ми понабирали різних громадських активістів, я їх називаю авантюристами, по декілька людей від однієї громадської організації. Навіть такий колишній керівник обласної міліції Григорій Зарічнюк говорив, що там і кримінальний авторитет сидить, називав його конкретне прізвище, причому, що він атестував, контролював, хто буде набраний саме в керівний склад обласного ОМВС. І Григорій Зарічнюк конкретно називав прізвище, всеукраїнські телеканали показували сюжети навіть про такі події. І були і журналісти, теж, до речі, проти яких відкривалися кримінальні провадження різноманітні, ну, які були помічені, ну, в чорних різноманітних замовних матеріалах, які виконували завдання боротьби одних політиків проти інших політиків. Адвокати, ну, це вже взагалі виглядає досить смішно, ну, як адвокат, котрий захищає злочинців, може неупереджено, ну, впливати на призначення правоохоронця, ну, це взагалі якийсь дисонанс. Тому склад тих комісій, котрі атестували, контролювали і контролювали, по суті, нові призначення, ну, викликає дуже забагато запитань і таке відчуття, що там якісь такі невидимі ниточки, хто буде правоохоронцем, хто не буде, вирішували бандити і люди, котрі, ну, скажімо так, нечесні на руки. Ну, насправді, за цим всім стояли. І ось ніби от реформували. У нас, до речі, Рівненська область, мабуть, єдина залишається в Україні, де реально не відбулося абсолютно ніяких змін. Ну, у нас і
Ну і машини навіть поліцейські не їздять толком по місту, не контролюють ситуацію на дорогах. Ну, ще є відділки міліції, ну, слава Богу, що вони якось там дають чи намагаються втримати ситуацію. Плюс держава і Верховна Рада підливає масло в вогонь, випускає дуже багато рецидивістів, кримінальників з в'язниць. Ви пам'ятаєте оці всі закони, всі ці перипетії. Тому дуже важко буде спрогнозувати, як насправді реформується правоохоронна система і що ми отримаємо на виході. Така ситуація на руку, по суті, бандитам, тому що в країні панує повний хаос. Новопризначений керівник поліції в першу чергу поїхав чи вирішив вирішувати бурштинове питання. Справа в тому, що ви пригадуєте, декілька тижнів тому найвищі посадові особи нашої області говорили, що потрібно ввести туди, в наші ліса, Національну гвардію. Говорив, що люди добрі, не вірте цим безпідставним заявам, тому що, щоб вводити на полісі Національну гвардію, потрібно як мінімум декілька тисяч людей, підготовлених людей. А цих декілька тисяч людей треба годувати, вдягати, водити в баню, слідкувати, щоб вони не почали добувати разом із цим населенням той бурштин. Тому цього вони абсолютно не зроблять. До речі, питання є також до Національної гвардії. Ви ж розумієте, що таке Національна гвардія? Це по суті, ті самі війська з такими самими функціями, як військо, але військо, в першу чергу, воно працює з ворогами зовнішніми, бореться з ними, бере в прямих конфліктах з окупантами. А Національна гвардія, або так звані внутрішні війська, як вони раніше називались, це така структура, створена при міліції. Я ж кажу, що маючи всі можливості бути потенційним чи потужним навіть військом, вона в першу чергу працює з місцевим населенням. І, такі її функції для придушення там різноманітних протестних рухів. І те, що наш гарант Конституції, який, до речі, нещодавно збезчестив нашу країну і себе на весь світ, тим скандалом про компанії десь там далеко в океанах, і він насправді ховав свої гроші, він вирішив створювати і найкраще фінансувати саме не військових, котрі воюють з окупантами на Сході, а саме Національну гвардію. Побачимо, чим це все закінчиться, і побачимо, чи справді зможе новий керівник обласної міліції, поліції, точніше, навести лад в наших північних районах. А тепер я прошу переглянути про це сюжет, про те, що заявляв керівник і обласний, по суті, очільник нашої міліції, поліції. І давайте його почуємо з перших уст, що називається. Я подивлюсь, що то таке. Я сприйняв ремарку одного з депутатів, що один із моїх попередників не боявся, особисто тут доїхав. Я себе боязливим ніколи не рахував, і сьогодні ці старателі перші будуть зі мною знайомитися тет-а-тет. Ось ми подивились сюжет. Всі керівники нашої правоохоронної системи області, вони завжди говорили про те, що десь там наведуть лад, що дадуть раду незаконному видобутку бурштину. Насправді цього ніхто не міг зробити, тому що насправді не існувало і не існує на сьогоднішній момент закону. Здається, що десь така невидима, знову ж таки, рука намагається все зробити, щоб наші поліщуки разом з людьми зі Східної України, різноманітними бандитами, зробили екологічну лиху, кримінальні авторитети, котрі контролюють незаконний видобуток і скупку бурштину, заробили шалені кошти на цьому бурштину. В бюджет, щоб не потрапило, а на сьогоднішній момент через видобуток бурштину, що в бюджет не потрапило ні копійки. І буде для нас залишиться, для всіх наш, українців, вирішувати ті проблеми в північних районах. Люди собі наживуться.
і вони вже і так нажились достатньо. Я думаю, що і неодноразово про це говорили, і випливала інформація, що незаконний видобуток контролює ледь не перші особи нашої держави. І закону, елементарного закону, все, що в надрах, повинно належати. Там 25% залишаємо прибутку для місцевих громад, а 75% це треба, щоб пішло в державу. Все інше, якщо хоче людина заробляти кошти на бурштину, на надрах, приватні структури, вони просто повинні вже скуповувати через біржу бурштину, знову ж таки, яка буде контролювати держава, це буде державна структура, купувати для своїх потреб цей бурштин, на що вони там будуть його виготовляти. А все інше повинно належати місцевим громадам, 25%, і 75% йти в державний бюджет. Але в бідному і на такому знедоленому суспільству важко буде це, мабуть, зробити, тому що від перших осіб держави немає якихось конкретних кроків. І вже 2 роки після Революції Гідності там робиться тисячі раз більше жахіть, ніж те, що було за Януковича. Якщо наші державні мужі зможуть реформувати правоохоронну систему, щоб поліцейські нові не брали хабарів, по-перше, їм потрібно дати гідну зарплату. Вони повинні працювати, відпрацьовувати на цю гідну зарплату, не йти на пенсію, як йшли деякі теж керівники, правоохоронці, там в 33-32 роки, або в 35 років на пенсію. У нас такі випадки досить часто траплялися в нашій області, в нашій державі, коли молоді хлопці, жінки працюють там до 65 років на шкідливих виробництвах, десь там, скажімо, на Азоті. Та? А молоді хлопці вже ледь не в 30 років пошурували на пенсію, причому пенсії в них були навіть за тим старим курсом, коли долар був по 8, 8 тисяч, 9 тисяч. Де така держава виживе? Так само нові правоохоронці повинні приймати певні такі неординарні рішення. Не боятися, скажімо, закриття ломбардів по всьому нашому місту приведе до того, що не буде просто-напросто, принаймні в цьому локальному нашому середовищі здавати крадене. Ті телефони, якісь там дрібнички. І коли ми знищимо там систему незаконної скупки крадених речей, це саме стосується, до речі, і машин, питання саме по собі вирішується. Потрібно скоротити штати, тому що штати надзвичайно є роздутими. Потрібно постійно займатися освітою правоохоронців нових, щоб вони вдосконалювались, бачили, до речі, найкращі європейські практики, американські практики роботи поліцейських. І відповідно забезпечення, щоб вони мали і зброю відповідно, і технічні засоби, і автомобілі, на яких можна пересуватись. І якщо це все в комплексі, здатне забезпечити до порядку. До речі, якщо порівняти європейських правоохоронців з нашими, про наших в основному анекдоти складали, так? Особливо тих людей, що стояли на дорогах і штрафували нерадивих водіїв. До речі, це на який був навіть місцевий колорит. І це явище, я думаю, що зникне. Мене сьогодні вночі, ми їхали з далекого відрядження з-за кордону, і зупинили правоохоронці, нові поліцейські в Волинській області. І досить, як сказати, професійно поспілкувались. Було незначне порушення, пов'язане зі смугою руху автомобіля, але попередили, що так не можна, і наступного разу, щоб так не їхали. В кожного поліцейського була відеокамера, вся розмова записувалась з нами. І навіть був так досить приємно вражений. До речі, якби затримали поліцейські в будь-якій країні Європи з таким порушенням, вони б вже б не давали, особливо для українців, бо вони не люблять українців чомусь так. Вони б зразу дали б штраф, причому він би так
був би за таке порушення, мабуть, від 100 євро. І ніяких розмов, ніяких попереджень від європейських поліцейських не може бути. Шановні рівняни, ми всі віримо, що реформа в поліції приведе до позитивних наслідків, що насправді поліцейські будуть жорсткими саме зі злочинцями, а звичайним людям будуть допомагати. Ті всі критерії – це гідна зарплата, гідна освіта, це матеріальне забезпечення самої професійної діяльності дадуть нам дуже хороший результат. І ми поступово дійдемо до європейських рівень, до європейського рівня саме правоохоронної системи. Дякую за увагу. До наступної зустрічі на наступному тижні.